Стадіон села Пологи вщент заповнений чотирилапами та їхніми господарями. Тут влаштували виставку змагання національного рівня. Перетворити Пологи на один із центрів собаківництва в області минулоріч спало на думку місцевим жителям, власникам собак. Наші зустрічі ми розпочали ще в лютому місяці. І ось сьогодні буде результат. Мій особистий результат – це моя дівчинка Ризеншнауцер, уже чемпіон України, титул защитила буквально на минулому тижні в місті Херсоні. Змагання та виставка такого рівня для Поліг – дійсно небачений раніше захід. Ініціатор його проведення – Запорізький обласний підрозділ Всеукраїнської федерації службово-спортивного собаківництва України. В этом ринге у нас будет выставка ранга ЦАЦ, это кандидаты в чемпионы Украины, собака тут может получить. Тут будут проходить, справа от меня будут проходить соревнования по управляемой собаке и управляемая охранная собака. В першу чергу змагання серед керованих собак. Це перевірка навичок і вмінь. Новачки завітали, аби набратися досвіду. Команди спеціальні для роботи в місті, ко мені, рядом сидіти, лежати. Чисто городські команди. Не знаю, посмотримо. Як вийде. Перший раз, да. Посмотримо, не знаю. Як виступимо, так виступимо. На наступний раз будемо тоді вже сильніше. А цей красунчик Мася участь у змаганнях не бере. Наразі долучились тільки до виставки. Поки ще декоративні і не обучені, але в планах все-таки є і дальніша кар'єра, і ми хочемо все-таки якісь нормативи закрити, що роблять декорації крайне рідко, але хочеться, дуже хочеться, щоб ми були і воспитаними, і багато чого вміли. Натомість рой породи американська кіта на подібних змаганнях-виставках вже відчуває себе більш ніж впевнено. Він чемпіон України, Молдови та Словенії. Смотрят все, смотрят ее внешнее состояние, проверяют ее зубы, проверяют шерсть, проверяют ее поведение в ринге, все-все-все смотрят. То есть собака должна быть послушная, воспитанная. Під час заходу на території стадіону також працювали спеціалісти Запорізького центру каністерапії. Головний герой цієї локації – пес Євсей, породи російський мисливський спанієль. Знайомство з ним видалося дуже цікавим, особливо для дітей. Пес має статус собаки-терапевта, пройшов спеціальну підготовку, щоб реабілітувати людей, наприклад, з дитячим церебральним паралічем. Представьте себе, что ребенок, у которого нарушен опорно-двигательный аппарат, каждое движение которого вызывает сильнейшую боль, ребенок протестует против этих упражнений. А когда ребенок бросает 15 раз мячик и сам не замечает того, как он сгибает и разгибает ручку, когда мячик приносит собачке, он берет у собачки руку, то, естественно, таким образом собака является тем тренером, как мы говорим, да, что собака является и терапевтом, і тренером, і другом, і мотиватором. Учасники виставки змагань отримали відповідні кубки, сертифікати та смаколики. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5.